У 2009 році, коли я став головою ОСББ, я стикнувся із основною проблемою на той час, як мені здавалось, це відсутність комунікації між головами ОСББ і управителями. І в цій ситуації у мене по ряду проблем, які, я думаю, всі ми з ними стикалися, я шукав консультацій у інших практикуючих голів і тим самим розвивався. Така, я думаю, проблема виникає і в тих голів ОСББ, які нещодавно очолили ці організації, і я думаю, що їм буде корисно дізнатися і наш досвід, з якими проблемами ми стикались. Основною перевагою ОСББ, на мій погляд, це є можливість колегіального вирішення проблем в будинку саме з залученням активної частини мешканців цього будинку. Звичайно, в кожному будинку є актив, є більшість, які все рівно, що відбувається, лиш би їх не чіпали. Але, ну і є, звичайно, якась частка, яка вічно би критикувала, що би не робило. Але отой актив, який є, я впевнений, в кожному будинку, інакше би ми не створили об'єднання, вони є отою рушійною силою, яка дозволяє нам реформувати і піднімати ефективність діяльності об'єднань. На мій погляд, на сьогоднішній момент виділяються таких дві основних категорії проблем, з якими стикається ОСББ. Це внутрішні і зовнішні. Внутрішні проблеми, я вже їх частково зачепив, це пасивність мешканців будинку і нерозуміння їхньої філософії взагалі, що таке об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Що кожен з них, по суті, являється керівником і власником якоїсь частини покрівлі, підвалу, труби і так далі. Ну, скажімо так, це певні у нас і пережитки прошлого, як говорить на російській. Багато що, в чому ефективність діяльності ОСББ залежить в першу чергу від керівника. Здатність його активізувати людей, направити у правильне русло і залучити їх саме до управління будинку. Всі ми знаємо, що у нас є основні органи управління – це правління, це ревізійна комісія, яка здійснює контроль за дотриманням кошторису і бюджету ОСББ. Ну і, напевно, найбільша така перевага діяльності ОСББ – це в тому, що мешканці чітко знають і розуміють, куди йдуть кошти, які вони сплачують. На відміну від мешканців будинку, які обслуговують ЖЕКи. Це проявляється в двох основних механізмах. Це затвердження кошторису, який розробляється правлінням і головою ОСББ за участю бухгалтера, і наявність ревізійної комісії. Обидва ці органи формуються із мешканців будинку. Тому, напевне, це і є отою рушійною силою для ефективного управління будинком.